А у філармонії музиканти збирали гроші на підтримку сімей загиблої Небесної Сотні та української армії. Вони влаштували благодійний концерт. Білети на виступ камерного оркестру «Аркада» та ансамблю пісні і танців «Поділля» добросердні вінничани розкупили миттєво. З подробицями Оксана Святенко. Підтримати армію та родини загиблої Небесної Сотні вирішили вінницькі діячі культури. Для цього в обласній філармонії організували благодійний концерт. Квиток коштував 20 гривень. Крім того, біля входів встановили скриньки для пожертв. Підтримати просто от Майдану, підтримати кого тих, хто погибли, щоб якусь свою лепту внести в це все. Це наша країна, це наші люди, ми повинні підтримувати. Білети на концерт розпродали повністю, каже директор філармонії Анатолій Левицький. Та й сам її колектив не залишився осторонь. Кожен з власного бюджету виділив по 100 гривень. І всі кошти, які ми сьогодні заробимо за цей концерт, ми перерахуємо в фонд допомоги сім'ям загинувших на Майдані і фонд підтримки наших Збройних сил України. Ми хочемо свою скромну таку частинку внести в цей загальнонародний вклад. Ініціювали концерт метри філармонії, ансамбль пісні і танців «Поділля» та камерний оркестр «Аркада». Готувались неначе вперше, адже тема загиблих майданівців ще надто болить. Дуже драматично. Карел Ланд Бетховен, це якраз про військового такого героя Древнього Риму. Репертуар, напевно, що і патріотичний з одного боку, а з другого боку, в основному, це емоційний відгук на ці події. Українські народні пісні, але такого направлення ліричного і в основному героїка. Тобто, і покажемо шевченківські номери. Тема єднання українців. Оксана Святенко, Олександр Малий. Новини телеканал «Віта».